нас теорії не буде і нічого такого особливо нового не буде. Сьогодні ми трошки бачимо, як розв'язуються задачі на знаходження найбільшого спільного керівника і коефіцієнтів ВІЗУ для чисел та для полінорів. Ну, почнемо з чисел. По-перше, всі, будь ласка, достаньте або калькулятори, або відкрийте калькулятори на телефоні. Ну, без цього дуже довго не будемо щось вчити. І так, сьогоднішня тема, можна так записати, приклади обчислень. Це ми записуємо просто, щоб, ну, простіше нам було не помилитися.
наступний рядок – це ми ділимо більший елемент нової пари на її менший. 12 дорівнює 5 на 2 плюс 2. І нова пара – 5 і 2. Наступний рядок – 5 дорівнює 2 на 2 плюс 1. Наступна пара – 2 і 1. І останній рядочок – 2 дорівнює 2 на 1 плюс 0. І, власне, коли в нас оцей залишок 0, значить попередній залишок і є найбільшим спільним дільником. Тут ми вже можемо написати пару на 1, 0, але оцей рядочок вже нам і не потрібен буде у подальших обчисленнях. Тепер починаємо обчислювати звідси. І в нас яка мета? Зараз у нас одиничку ми можемо подати як лінійну комбінацію оцих двох елементів. Оцих двох, так? Одиничка дорівнює 5 мінус 2 помножити на 5. А нам треба одиничку подати як лінійну комбінацію оцих двох елементів 17 і 12. То ми будемо підніматися знизу вгору і виражати залишок через наступну пару. Так, звідси пишемо рівність. Одиничка дорівнює 5 мінус 2 помножити на 2. Тепер піднімаємось сюди. Тут у нас п'ятірка може бути виражена через 17. Ні, це одиничка. Сюди піднімаємось. Отут двійка може бути виражена через 12 і 5. Тому замість двійки от сюди, але не будете. Одна двійка – це коефіцієнт, а друга двійка – це елемент пари. Замість тої двійки, яка елемент пари, і тільки замість неї, а не замість обох, підставляємо вираз для двійки. Тобто 12 мінус 5 помножити на 2. 5 мінус 2, 12 мінус 5 помножити на 2. Тепер розкриваємо дужки, але таким чином, щоб зберегти оту пару, до якої ми зараз маємо прийти. У нас яка пара наступна? 12 і 5. Значить, ми тут маємо отримати вираз вигляду 6 помножити на 5 плюс 6 помножити на 12. Як нам це зробити? Тут у нас одиничка на 5. Далі, мінус 2 помножити на 12. І плюс 2 помножити на 5. Як нам це зібрати, щоб було 6 помножити на 5 і 6 на 12? Плюс 4. Так, 4, 4, так. То це буде 5 помножити на 5. Да? Збираємо всі п'ятірки, але нічого не перемножаємо. Збираємо всі п'ятірки. Тут коефіцієнт 1, тут коефіцієнт 4. І збираємо всі 12. І ми піднялися з оцієї пари, ми піднялися вже сюди. Точнісінько так. Тепер нам треба піднятися до отої пари. Для цього ми 5 виражаємо через 17 і 12. Одну п'ятірку, яка є елементом пари. А ту, яка є коефіцієнтом біля цього елементу, не чіпаємо. Дорівнюємо. Замість п'ятірки 17 мінус 12 на 5 мінус 2 помножити на 12. Тут нам треба отримати вираз вигляду 6 помножити на 17 плюс 6 помножити на 12. Біля 17 буде п'ятірка. Біля 12. Тут мінус 2.
копійка. І тут мінус 5, мінус 7 помножити на 12. Якось так. А ну перевірте швиденько на кожу. Правильно, так? Добре. Коли у вас будуть такі обчислювальні задачі, якщо тут великі числа, і якщо це, наприклад, контрольна, у вас немає часу їх перемножати, як швидко себе перевірити? Перевірте принаймні останню цифру. Якщо ви помилилися, то, як правило, і останнє, ну, ви важко помилитись так, щоб при цьому зберегти останню цифру. Дивіться, тут 5 на 7 – 35, остання цифра – 5. Тут 7 на 2 – ну, 14, остання цифра – 4. Тобто, наче виходить, да, 5 мінус 4 – 1. Тобто, наші спостереження стосовно останньої цифри не суперечить тому, що цей вираз дійсно дорівнює одиниці. Це не є підтвердженням, але це спосіб швидко виявити помилку, якщо вона є. І відповідь, коефіцієнт, найбільше спільний дільник дорівнює одиниці, коефіцієнт внизу, у дорівнює 5, в дорівнює мінус 7. У дорівнює 5. Ну, ось так це працює для числа. Ще якийсь приклад зробимо? Чи до полінових перейдемо? Ну, давайте зразу до полінових. Так, це можна витягнути? Добре, тепер нам те ж саме треба зробити для полінових. Ну, візьмемо якісь два полінови над якимось невеликим полем, наприклад, спочатку над полем F2, і виконаємо те ж саме завдання.